Студенти Дніпропетровщини вийшли на бігові доріжки спорткомплексу «Олімпійські резерви». Традиційний легкоатлетичний чемпіонат серед вишів Дніпра зібрав понад 300 студентів із 10 навчальних закладів. Про героїв першого дня змагань розповість В'ячеслав Куліш. Фінал чоловічої стометріївки. Стрімко тануть лічені секунди, і першим фініш перетинає студент металургійної академії Владлен Василенко. Його переможний час – 11 секунд. Пробіг і не помітив суперників, каже спортсмен. Спокійно, як і забіг, і фінал, спокійно. Просто главного суперника сняли, і поэтому не напрягался особо. На метрах 30-40, коли всі почали зажиматися, я просто розпустився і вийшов. А так чоловіки розпочинають боротьбу на дистанції 400 метрів. Моментально зі старту відірвався від опонентів студент Дніпропетровського спортивного коледжу Євген Худолій. Коло здолав за 50 секунд. Сьогодні вітер, тому приходилось більше нагинатися при старті і віддавати всі сили старту. Завжди ми розподіляємо силу на 400 метрів, а тут з самого початку ми бігли в повну силу, щоб в кінці вже добігти до фінішу. У секторі для стрибків у висоту серед жінок на чемпіонство претендували 3 спортсменки. У результаті цей стрибок на 1 метр 50 сантиметрів вивів на перше місце Анастасію Кононову. 17-річна студентка будівельного коледжу зізнається, це був її день. Сьогодні не нервничала, так налегке, можна сказати. Прийшла, взяла. Натомість у чоловічих стрибках у довжину за перемогу змагалися 38 легкоатлетів. Найкращим у цій компанії виявився студент Кам'янського коледжу фізичного виховання Ілля Білоус. Він стрибував на 7 метрів і 5 сантиметрів. Надіявся побольше, тому що лічний у мене 7,22. Тобто їхав, по крайній мірі, може пригнути стільки ж, а надіявся і на краще. Тобто, ну, помішали немного погодні умови, тобто збили немного вітер сильний. Другого дня змагань студенти розіграли ще кілька комплектів медалей. У бар'єрному бігу, потрійному стрибку, штовханні ядра та естафетах. У командному залі переможцями легкоатлетичного чемпіонату серед вишів Дніпра стали студенти Придніпровської державної академії фізичного виховання і спорту та Дніпровського коледжу будівельно-монтажних технологій. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».